попри існування рішення апеляційного суду, більше того... На ту саму, я обіцяю, суддя, спортивно. На ту саму. Суддя ще з усього прилікався настільки, що він ще й заборонив користуватися цим житлом. Що прямо заборонено КПК. За кримінальним процесуальним кодексом це зробити неможливо. Ти не маєш, це було зроблено. Ну, логічного пояснення цьому я дати не можу, особливо після прес-конференції. Віталію, я вас попрошу, щоб це не я нагадала. Нагадайте, будь ласка, в чому фактично, які обвинувачення висували Генеральну прокуратуру? Немає. На сьогоднішній день немає обвинувачень. Немає ні підозр, ні обвинувачень. Тому що те, що намагалися зробити прокуратура Шокіна, було незаконним. Справа на сьогоднішній день, яку хотіли відправити в НАБУ, НАБУ вже висловило свою позицію з цього приводу. І ми давали коментар, НАБУ, ці матеріали були, вони сказали, що жодного складу злочину вони там не бачать. Відповідно, я не бачу жодних підстав направляти це кримінальне провадження в НАБУ. Потім його збиралися направляти в поліцію і так далі, і тому подібне. Питання в іншому. Юрій Віталійович має зрозуміти одну просту річ. Куди би не було направлено кримінальне провадження, кінцеве рішення в ньому буде приймати прокурор. І йому прийдеться приймати кінцеве рішення. Чи він направиться в поліцію, чи в НАБУ, чи в фінансову інспекцію, вона там ще не гуляла, чи, наприклад, в СБУ. Все одно кінцеву відповідальність за будь-яке кримінальне провадження несе процесуальний керівник, тобто прокурор. Тому потрібно взяти і прийняти законне рішення у цьому кримінальному провадженні, якщо прокуратура є незалежною і керується законом, а не вказівками, інструкціями ззовні. Знову, я повторюсь, колись я вам ставила це питання, а що буде? Ну, зараз арешт, ще на все. Ми знову оскаржуємо тобто, незаконне рішення до апеляційного суду. Просто, розумієте? Віталія, це так, насправді, вже не те, що смішно. Ну, це парадоксальна штука. Ну, це дуже, це фанні просто, розумієте? Окей, раніше з Шокіном, ми всі знаємо, ви заважали. Окей, зараз ви чим заважаєте? Відверто. Як ви думаєте, зараз Віталій Касько? Я думаю, що сам факт, що через нашу діяльність разом з Акваралідзе був знятий Шокін, вона заважає декому. Все-таки заважає декому, так. Ну, бо дивно. Ну, окей, зараз знову поліційний суд зніме, так? І що воно по колу буде? Ну, так і будемо по колу. Ну, якщо прокуратурі нема більше чим займатися, крім як от займатися тим, щоб порушувати закон і накладати арешт п'ятий раз. Немає іншої зачіпки, ніж тільки, так? Немає більше до чого. Я пам'ятаю, що Шокін шукав понад півроку, в тому числі люди від нього телефонували до спільних знайомих, просили, дайте хоч щось. Ну, нема до чого, розумієте, причепитись, тому от все, що можуть. Дивно, я розумію, що Віталій Касько не є абсолютно святою людиною, як ми всі, так? І якщо відверто, так? І можна знайти все, що завгодно, але ганебно, що просто справи проти високопосадовців, які нам обіцяні, знову ж таки, те, що ми бачимо, ну що ми бачили вчора, так? Ми бачили затримано зараз заступника міністра з питань економічного розвитку, там ще за часів Януковича, пана Сухомлина, ну це хтось вчора ми це обговорювали, ви знали цю людину? Ну, чули? Колись це прізвище раніше? Ну, давайте запитаємо в людини з вулиці. Хто знає, хто такий Сухомлин? Я не знаю, хто це. Ну, я знаю, хто, чи... я думаю, люди на вулиці знають, хто такий Курченко, знають, хто такий Іванющенко, Арбузов. А хто такий Сухомлин? Навряд чи. А ми давайте зараз послухаємо, що вчора сказав, уже вчора на брифінгу Луценко сказав, що до високопосадовців за часів Януковича, що будуть, як будуть відкривати справи, чи не будуть. І коротко покажіть, будь ласка. Сьогодні ми можемо сказати про перший результат цих дій в епізоді, що стосується злочинної діяльності схем Курченка. За перших 10 днів група розвернулася, зробила всі необхідні підготовчі дії і разом з оперативними службами Служби безпеки України, Державної фіскальної служби, вчора був затриманий один із організаторів злочинної схеми по розкраданню скрапленого газу, активний член злочинної організації, громадянин Сухомлин. Він підозрюється в тому, що перебуваючи в 2010-2014 році на посаді голови аукціонного комітету з продажу нафти, газового конденсату, скрапленого газу та вугілля, діючи попередній змові з Януковичем, Азаровим та Курченком, а також, ймовірно, з іншими членами злочинної організації, незаконно заволодів в інтересах злочинної організації майном ПАТ «Укргазвидобування» та ПАТ «Укрнафта», більше 50% яких належить державі, а саме вироблений ними скрапленим газом на загальну суму понад 2 мільярди гривень.
Так, послухали Юрія Віталійовича, що відбувається, як можна прокоментувати і так далі. 2 червня такий був прес-сніданок, обговорювалося теж питання розшуку та повернення до України корупційних активів. Віталій Касько тоді брав участь, наскільки я знаю, і якраз там теж питали питання, скільки коштів було повернено корупційних. Ви тоді чітко відповіли, ну, скільки? Ну, і на сьогоднішній момент 0,0, коли йдеться про корупційні кошти людей з санкційного списку, колишніх високопосадовців, нічого не повернено. То проблема в іншому. Вони не могли бути повернуті за рік чи півтора. Питання в тому, що те, що зараз робиться, не дає особливо нам ілюзій щодо того, що найближчим часом ці гроші повернуться. Тому що повернення активів – це довготривалий процес. І протягом певного періоду мають пройти певні дії для того, щоб ми більш-менш розуміли, коли гроші можуть повернутися. Тобто, якщо зараз минуло понад 2 роки, я можу сказати, що ми дуже сильно відстаємо. То на сьогоднішній момент говорити про те, що ці кошти будуть найближчі там 2-3 роки повертатися, на жаль, не доводиться. Тому що на початковій стадії органи слідства не зробили свою домашню роботу. Для того, щоб ми просили наших іноземних колег повернути нам активи. Хотіла запитати, як це відбувається процедура? Зрозуміло, що ці активи знаходяться за кордоном. Ну, тобто не в Україні, це логічно. Ні, вони є і в Україні. Є і в Україні. Вони в Україні. Ну, частково, я просто цими активами не займався. Так, це, я зрозуміла, це слідство. Зрозуміла, але є і за кордоном, це ті активи, які були заморожені на підставі санкцій ЄС, так, Швейцарії, Ліхтенштейну. Для того, щоб повернути ці активи, потрібно пройти ряд етапів. Перше, це направлення справи щодо колишнього високопосадовця до українського суду. Друге, засудження цього високопосадовця має бути обвинувальний вирок, який набуває чинності після апеляції. В цьому вироці має бути написано, що було вчинено такий-то, такий-то злочин, наслідок якого отримано такі-то злочинні активи, які опинилися в такій-то, такій-то країні на таких-то рахунках. Цей вирок потім через Міністерство юстиції відповідної країни направляється туди і Міністерство юстиції його виконує тієї країни, направляючи в дохід відповідної держави. Не України, відповідної держави. Після цього починаються перемовини між урядом України і урядом цієї держави про повернення або розподіл конфіскованих активів. Повернення – це репатріація, коли в повному обсязі вони повертаються. Розподіл – це коли уряди між собою домовляються про те, що частина цих активів повертається, частина залишається в розпорядженні тієї країни, де вони були заморожені, в залежності від законодавства відповідної країни, підходів і так далі. Але ми на сьогоднішньому етапі знаходимось просто на початку цього шляху. Тому що більшість цих грошей навіть не арештовані в українських кримінальних провадженнях. Вони попросту заарештовані на підставі адміністративних санкцій ЄС і оці країни, які я назвав. Як тільки ці санкції знімуться, гроші полетять по світу. Немає рішень іноземних судів, які би на підставі українських запитів про правову допомогу арештовували ці активи. Насправді це серйозна проблема. Серйозна проблема і серйозний провал саме органів розслідування, які не довели вину відповідних високопосадовців. Жодна справа до суду не направлена. Гроші в українських кримінальних провадженнях за процедурою не арештовані. Ну, от вам вся відповідь. Я навіть не буду коментувати. Ви все чуєте самі, шановні глядачі. У нас знову є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Віталій, я хотів би задать вопрос. Когда реформа прокуратуры района будет? Потому что я в Голосеевском районе живу. Терещук развалил Голосеевский район и развалил город. Он был начальником милиции. Так. И а у нас в Голосеевском районе ясь. Когда его уберете? Дальше. Если у нас в апелляционном суде те же судьи будут работать, Кабанченко, Иванченко, Леско, Кравец, то опять-таки города не будет. Они по звонку работают. Это я уже 13 лет в судебном деле занимаюсь. Ну, никакого толку нет. Также в Голосеевском районе Шевченко свое решение отменяет, выносит другое решение. Какая может судья так работать? Все, мы вас почули. Дякуємо, все. Дякую вам за запитання. Yeah. От ми якраз з вами вертаємось до початку нашої розмови. Yeah. Я так і чула, ніби таке враження. Що саме люди очікують від нового генерального прокурора? В першу чергу, ще раз повторюю, направити за 2-3 дні чи місяці до суду кримінальне провадження когось нікого високосовця, окей, я вірю, неможливо. Треба ж серйозно попрацювати. Ну, да. Але замінити людей
перевірити, замінити людей, зробити процедуру, прозору процедуру призначення людей на посади в першу чергу в Генеральну прокуратуру, Генеральні прокуратури, потім вже і в місцеві прокуратури. Це те, що очікувалось від нового Генерального прокурора. На жаль, ми цього поки що не побачили. То саме стосується і судової системи. Це та сама історія про Печерський суд, та, який вже раз скасували йому рішення на тих самих підставах. Це не взагалі тим не менш, за дзвінком, Печерський у нас найособливіший. Роблять то саме. Ну, це історія, яка, на жаль, постійно повторюється. І без реформи прокуратури і судової системи домогтися справедливості навряд чи вдасться. Ну, ось так. Ми дали вам змогу. Я розумію, що у вас так найбільше крик душі почали по прізвищах всіх називати. Хотіла, напевно, глядач хотів, щоб почули ці прізвища. Мабуть. Ви ж розумієте, що ми вас послухали. Ну, і що? В кожному районі є кожному такі районі, прізвища. Да, в кожному районі. Да. Абсолютно. Тут навіть немає про що говорити. Хоча ж єдине, що от Віталій на початку сказав, що місяць – це ще не так багато. Подивимося. Я так розумію, що щомісяця буде другий місячник, знову ж буде брифінг. Не знаю. Головне, щоб затримання не приурочувалось до місячника, да, до речі, ну, ви бачите, як от парадоксальна штука. Ніхто не помічав, от як зараз, якщо так пазли зібрати, ввечері стається в п'ятницю, в суботу даємо, хоча він запланований, я знаю, бо були пости і дописи у Фейсбуку, що завтра буде брифінг, в день ще були. Ну, тобто вже всі знали, що буде цей брифінг, журналістів запрошували. Все не просто, все... Я просто пам'ятаю, як починалося генпрокурорство попереднього генерального прокурора. Воно теж починалося з гучних затримань, які потім виявлялися мильною бульбашкою. Так, а що у нас з діамантовим прокурором? Про них щось мало. Справа діамантових прокурорів, це, до речі. Це взагалі, тільки я от сьогодні думаю, треба пригадати, а давно не чула. Як це не смішно, справа діамантових прокурорів, це, мабуть, єдина справа за колишнього генпрокурора, така серйозна, яка добрала до суду. Тому що всі решта затримання, розмови, сенсації не закінчились нічим. Проте за цю справу діамантових прокурорів ми страждали і продовжуємо страждати до цього часу. Хоча це дійсно єдина справа, яка дійшла до суду. Що з цією справою? Знову ж таки, це питання до кадрової політики. Основний прокурор, який починав цю справу, Віталій Опанасенко, з прокуратури звільнений. Попри суспільний резонанс, попри постійні нагадування, він до Генеральної прокуратури не призначений і до команди держобвинувачів не приєднався. Що, я вважаю, серйозно послаблює позицію обвинувачення у цій справі. Тим не менш, навіть ті обвинувачі, які зараз є, вони намагаються все-таки зробити все, щоб кримінальне провадження знайшло своє вирішення. Було засідання, наскільки я пам'ятаю, в п'ятницю, були допитані чергові свідки. Якщо ви пам'ятаєте, по засобах масової інформації вони підтвердили те, які суми передавалися хабарів і кому. Понеділок буде продовження засідання. Так? Понеділок буде продовження. Тобто ми за цим всім слідкуємо, беремо участь, підтримуємо прокурорів. Але хотілося б, звичайно, щоб новий генеральний прокурор теж публічно висловив свою позицію цього приводу. Я кажу, я вчора... Ну... Тому що, ще раз повторюю, прокурор основний, який починав цю справу, на посаді не поновлений. Його ніхто не шукав, йому ніхто не пропонував. Чому? Ну, то можуть, якщо хочуть, чи якщо проводити хочуть. Зняття з посад. Ну, я зараз знову... Так, ладно. Ну, якщо відверто, ну, тобто, виявляється, що ті, хто не зручені, тих можна зняти з посади і більше не призначати. Ну, але від цього, ну, в даному випадку від цього страждає перспектива кримінального провадження. Тому що людина починала і знала цю справу зсередини. Я вважаю, що абсолютно природно, щоб вона її продовжила і довела її в судовому засіданні до кінця. Я вже маю сумніви, чесно. Я теж. Ну, чесно. Бо якщо вже так спускають і менше про це говорять, і все воно якось, ми розуміємо, що рано чи пізно, знову скажуть, це факти не встановлені, таких так доказів виглядає. Немає. Це. Якщо ще вони, хоча, о, єдина заява, бачите, що буде все-таки компетентно. Юрій Луценко в одному з своїх інтерв'ю сказав, що в жодному випадку ані Володимир Шапакін, ані Олександр Корнієць не будуть поновлені на своїх посадах. Тобто в Генеральній прокуратурі, тобто, ну, це єдине, що, про що говорилося в його таких заявах. А по самій справі, він там у Фейсбуці щось писав, що поки що ще там не перечитав всі документи, не переглянув, там ціла купа документів, стус паперів. Ну, вони взагалі-то в розпорядженні Голосіївського суду. Ну, все.
Так, все в нашій країні, бачите. Так, ладно, разом з тим, з корупцією в нас от хотілося б, щоб все-таки, можливо, по-іншому якось боролися. Будемо дивитися, як це буде. Нагадую, що 10 червня так було таке от крайнє засідання по діамантних прокурорах. Цього понеділка, завтра вже буде продовження.